Добрий день, матусю Україно. Наталя Рибальська. Добрий день, матусю Україно. Сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я, яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінка земля. Не дивись, що я така маленька, час мине, я швидко підросту, і усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу.